Це гарна історія придбання кавомашини, певне, з якою може зіштовхнутись кожний, хто на німецьких оголошеннях купує кавоварки. Дивіться, в чому цікава ситуація. Тобто оголошення, людина продає кавомашину. І пише, ну звісно, не пише, скидає фото. Пробіг 500 чашок. Вау, круто, можна брати. Ціна адекватна для цього пробігу. Звісно, одразу пропозиція до власника. І він каже, що, навряд чи це оригінальний пробіг, він скидував лічильника, то окей. Це зрозуміло, людина наче чесно про це сказала. Насправді виявилося, що все окей, все не страшно. Але при тому, дивіться, коли вам запропонують цю машину нечесна людина, або той перевізник, який перевезе на Україну, чи скаже вам, що з цієї плати скидували пробіг, вона буде продаватися в оголошеннях як кавомашина з пробігом 500 чашок. І всі такі, вау, треба брати, ще й ціна буде недорога. Я навіть дату випуску не глянув. Думаю, 500 чашок, скільки він скинув там лічильник? 2500 її було. Певна машина дуже свіжа. Круто. А ні. 12 місяць 18-го року. З цього боку був мінус. Тут цікаво. Тобто, коли машина десь з таким часом, то треба багато чого міняти. Навіть не технічно. Просто з часом панелька передня затерлась, криша затерлась. І плюс власник, звісно, не повідомив, що чому він машину продає. То, що вона тече, її розморозило. Плюс замінити запчастини, які луснули. А це зачастую стається з помпою, клапаном, тройничками, переходничками. Було цікаво. Не кажучи вже про те, що з-за того, що машина з цього року, як завжди, повне ТО, все передивитися, все прибрати, це треба було. Коротше кажучи, то так, рік здивував. І по пробігу, насправді тут не 2500 чашок, тут коло, давайте 5000 йдемо. На це дуже схоже. Небагато, середнє, але 5000 є. Всі деталі, як то заварник оригінальний, кавомолка оригінальна, дренажник новий поставив, привід оригінальний. Тут єдине, що клапан тиску вже міняли. Тобто, коли людина давала в сервіс, певно, коли прошивали плату, то тоді було таке діло. Тож так, давайте потестуємо. Наразі кавомашина готує добре. Дуже часто просто, коли я в українських оголошеннях бачу там такі пропозиції, що в мене челюсть випадає, я в Німеччині не можу по таким цінам придбати. І потроху я починаю розуміти, що і як, і чому такі цінові пропозиції. Так. Бо як то не крути, ця машина по закупці обійшлось десь 320 євро. Отак. Дивіться, тепер все супер. Технічно до неї нема запитань, крім того, що рік. І ущільнення замінив під бункером зерна. Бо з таким часом, коли кавомашина працювала, вже точно його треба замінити. Теж це... і диспенсер 100%. І спробуємо лати зробити. І дивіться. Наша машина з налаштуванням вже на 2 бункера. Другий бункер пустий, треба додати зерна. Оце гарно. Це додаткова перевірка, як працює половинки бункера. І ми можемо собі готувати лати. Гарно. Якщо символ якогось напою у вас не світиться, це про те, що та половинка, яка налаштована на цей напій, просто пуста і без зерна. Це особливість, оцей фірмовий бункер з автоперемиканням і відсіканням на кожну порцію, баристи TS Smart, це круто. І, ще одне. Давайте подивимося на лати. До речі, з цікавого.
Коли плату перепрошивають, я не знаю, інколи напевне, от на цій платі не світиться версія прошивки. Тобто вона повинна бути, але вона в меню, коли ми заходимо, не існує. Якщо ви таке бачите, то варто задуматись. Так, ми готуємо наше лате. Ну, лати готує вона теж гарно. Зараз проявиться кавка. О, ось вона. І наша веселкова лате, веселковий напій теж буде нас дивувати гарним смаком. Ще одне цікаве. В Оголешині людина викидувала фотокоробки. А на коробці є серійний номер. Тобто, ну як часто беруть діють не дуже чесні люди. Ну і кажуть, кавомашина вже запакована. От, але є коробка. От, вона в коробці стоїть. Я думаю, що я вважав, що машина 19-го року, так, ну якось, кінця 19-го, спокійно до цього, ну це вже. Ну, в принципі, насправді тут рік, це єрунда, да, ну, тим не менше. А то, що коробка ще й не від цієї кавомашини. Отак, походу, цей власник ще й не власник. Тобто теж якийсь перекуп, який придбав десь кавомашину. Ну, прошити плату може тільки офіційний сервіс на ТС Смартах. То або в нього були знайомі, або, навіть не знаю, придбав нову плату. Сумнівно, насправді. Хоча, чому мені? Я так не дивився на ту плату. От. Ні, певне, перепрошив або переставив з іншої кавомашини плату в цю і продав. То от такі не дуже чесні продавці існують все ж і за кордоном теж. Ну, в досить великій кількості. Треба бути обережним. Німеччина, наче страна і сучасна, і така з прогресивними системами соціальними, там, з законодавством, але шахраї бувають і там теж. Тобто, певно, так. От. Ну, ще пощастило, скажу так, кавомашина в нормальному стані. Ну, звісно, оці ці мінуси, які тут були, як то розморозка, і, певне, оцей скинутий пробіг продавця заставив її продавати пошвидше. Тож дякую, до побачення.